Маємо те, що... Не знаю. Маємо те, що... Маємо. Ну, маємо. Те, що маємо. Маємо те, що... Маємо. Маємо те, що... Маємо. Що означає? Ну, як сказати, що імію, то імію. Тобто, ну, то і означає, то, як ви. Що треба цінувати то, що є. Як що означає? Оте й означає, яке наше життя сьогодні. Ну, що є, тим треба і довольствуватися, мабуть. Якщо що боролись, на то й напоролись. На що заслужили, та й маємо, що заробили, та й маємо. Ну, маємо те, що маємо. Те, що добули, мабуть, та й маємо. Як на мене, це так, як ми думаємо, так, як ми загадуємо, таке нам і життя надає. От, якщо ми будемо думати тільки про погане, воно і буде ставатися з нами. Тому хочеться думати тільки на краще, і все буде краще в нас в житті.